Сьогодні наша програма присвячена Всесвітньому дню води. Споживаючи цей необхідний для людини напій, ми навіть не задумуємося над тим, що вода прісна на планеті становить всього 2%, один з яких припадає на річки й озера. Отож, ви зрозуміли, для чого треба берегти та економити воду. Про це ще раз нагадають нам наші юнати. Очищенням умовної річки від промислових відходів розпочалося відзначення Дня води в Закарпатському еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді. На жаль, підприємства не єдині, хто приносить шкоду воді. Сюди належить неправильна меліорація земель, вирубування лісів та масове засмічення. Люди викидали сміття в спеціальні смітники, а не щоб по річкам в них викидали бутилки. Буває таке, що машина їде і відкрив окно, викинув на вулицю, але воно все одно вітер його потім несе в воду. Людина складається 80% з води. Вода потрібна для всіх, тому її потрібно оберігати, бо без води життя на землі не буде. Горе-дорослі, ставлячись по-хижацькому до природи, часто і не розуміють, що цим самим створюють ще більший дефіцит прісної води. Та вода, яка потрібна для життя, в тому числі людини, а ми здебільшого багато на що дивимося через призму людської діяльності і життя, стає великим дефіцитом. Є країни, які вже мають тільки привозну воду. На превеликий жаль, навіть уже в Україні і навіть в нашій області є райони, де відчувається дефіцит води. Тому ми і відмічаємо такі дні, щоб ще і ще раз перевернути увагу до змісту, до того, для чого повинна нам бути вода. Мені дуже хочеться, щоб традиційно, я це говорю завжди, своїм братикам і сестричкам, іноді навіть батькам, висловлювали ту тривогу, яка існує до води. Гість свята – директор Закарпатського біосферного заповідника, доктор біологічних наук, професор Федір Гамор. Зокрема, наголосив на тому, що невиважене втручання в природу призводить до порушення її екологічного балансу. Звідси вода набуває руйнівної сили і спричиняє паводки та цунамі. І що спровокує ці дії? Ну, з одного боку, це природні явища, а з іншого – це непродумана людська діяльність, зокрема, людини в горах, яка призводить до порушення екологічної рівноваги в горах. І ось вода у цих умовах знову ж таки стає чим? Руйнівною силою. І коли ми говоримо сьогодні, будемо, видно, вивчати проблеми води, ми маємо думати і про ці речі. Зокрема, що стосується діяльності людини по підтриманню екологічного балансу. Особливо в горах це дуже актуально. І ми повинні про це говорити із нашими батьками, із усіма, роз'яснювати, що від того, як себе веде людина у природі, у горах, як ми господарюємо, багато в чому буде залежати від того, а яким чином вода із фактора, який, без якого не можна жити, може привести і до таких дуже небажаних наслідків. Відзначення Дня води, на якому зібралися юні захисники природи, було наповнене всілякими конкурсами. Наприклад, із задоволенням юнати відгадували природничі загадки. Я у річці, я є жаба, як повізала маленькій дівчині ступню, коли вона купалась. Що я? Консервна банка відкрита. Я мокра, я грязна, в мене дуже неприємний запах. І щодня у заводи викидують в мене відходи. Річка. Також цікаво проходив конкурс, що розчинено у воді – цукор, сіль чи оцет. Пробуй.
Пробуй. Так що це? Сіль, вгадала. Одну вгадала, похлопаємо. Одне вгадала. Наступний сюрприз. Чуть-чуть бери, чуть-чуть. Трошечки. Точно. А купатися ми можемо в таких річках, правда? У нас Перечинський завод скидає відходи від виробництва оцту. Майонезу. Можу вам казати точно, що тут є оцет. Ну і останнє, можна всю ложку випити. Це цукор. Потім за зовнішнім виглядом необхідно було визначити вид мінералки. Треба знати зразу відповідь. Смолярська та друга. Друга? Так. Зворушуючи пройшов конкурс віршів про воду. Відрадно те, що тут звучала і власна поезія. Шумлять сади, шумлять гаї, струмки дотепно грають. Там сонце світить і завжди веселочка співаєш. Там потічки завжди сміються, там скрізь метелики в квітках. Ростуть ромашки і колосся, і грають вітер на думках. Там є дівчина невеличка, яка завжди співа пісні. Там пташенята є маленькі, і ластівки, і журавлі. А там це в лісі, у гаях, в садах, степах і на поліссях. Там скрізь весна, яка прийшла, і в щастя і радість принесла. Я склала віршик і назвала його «Річечка ріка». Любовча синя річка, у річкою ріка, дірба невеличка, це теж боговінка. І співи тут, і крики, і радість тут, і сміх, а в коле, як музики, гурти пташок цінких. І кожен тут співає, і кожен поклика, ой небо, ой блискає, у річкою ріка. Он рибки затремтіли, лагуді з глибини, коли співають уміли, співали бігуни. А так синих співає купання лунка. О небо блискає, о річкою ріка. І знов шумлять нам шуми веселих тих пісень. Хай осінь, хай тумани, а пісня та дзвінка ніяк не перестане, о річкою ріка. Я також склала вірш, він називається «Вода». А вода – це справжнє диво, як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини, і радіє вся земля. Купаються в водичці діти. Риби у воді живуть, розквітають в лузі квіти, і рясні душі йдуть. Кровопіг повсякчасно на землі вода веде. Тож з водою всім прекрасно, і біди нема ніде. Вийдем в село, живі дивиці, п'ється прозоре джерело. Спеку й бороби до нього щасливі, і радість вечереться, що зиму воду п'ють. Нехай вода іскриться, живиться чисто п'є, нехай жива дивиться, здоров'я нам дає. Лунали і пісні про воду. Невдовзі на свято завітав Нептун. За допомогою гри він перевіряв юнатів, чи вміють вони бережливо ставитися до води. Для цього учасникам необхідно, не розливши води, перенести її ложками із більших склянок в менші. В результаті всі переконалися, що не так-то легко берегти воду, зате як необхідно. Ми бажаємо вам завжди чистого повітря і води.
тож бережіть та економте воду. А я передаю слово Беаті Поляк. Вона нам розкаже про наших пернатих друзів, а саме про декоративних птахів. Декоративні голуби. Їх популярність можна пояснити гарним оперенням і оригінальним зовнішнім виглядом. На відміну від поштових і тонних голубів, цих, як правило, утримують у вольєрах. Як бачимо, у них цівки вкриті пухнастим пір'ям, а хвіст – віялом. Поки що юнати екоцентру на волі їх не випускають, а прагнуть приручити і створити їм сприятливі умови для розмноження. По своїй природі ці голуби менше за інших потребують великих приміщень, вони неохоче літають і добре розмножуються навіть у вольєрах кімнатного типу. Голуб, як відомо, символ Святого Духу, любові та миру. Декоративні голуби найбільш популярні у любителів птахів завдяки красивому виглядові та невибагливості. Їх прийнято вважати найбільш чисельною породою. Сезон розмноження зазвичай припадає на перші місяці весни. В цей же час починаються клопоти і у їхніх власників. З наставанням теплої сонячної погоди, частіше в березні, приходить кінець роздільному змісту голубків та голубок. Відбувається спарювання. Період висаджування малят триває до 3 тижнів, після чого вилуплюються голуб'ята. У нашої голубки цей період інкубації ще попереду, а поки що за нею доглядають і спостерігають юнати екоцентру. Тож любіть і оберігайте природу. А з вами був ведучий програми «Диосвіт» Валеріан Копенець.